Мешканці Харківщини почали активно готуватися до зимових холодів. Хтось замінює вікна та утеплює будинки, хтось встановлює нові газові котли та водонагрівачі. Харківські газовики розповідають, цьогоріч отримали понад 1000 замовлень щодо оновлення газових систем. Поки є час, ми вирішили замінити старий котел і колонку. Хочемо поставити двохконтурний, щоб було отоплення і вода, і економно. Прийшли сюди робити документи. Оказується, тут можна купити котел і заказати услугу установки. 104 дуже приємливі ціни і хороший асортимент. Така комплексна послуга – цьогорічне нововведення, пояснюють газовики. Замовити її, а також інше обладнання можна у центрах обслуговування 104.ua «Клієнтський простір». При купівлі обладнання або замовленні послуг з реконструкції системи газопостачання за кожним споживачем закріплюється персональний менеджер. Цей менеджер, враховуючи побажання клієнта, допомагає підібрати потрібне газове обладнання та повністю супроводжує процес його встановлення. Фахівці підкреслюють, нове обладнання дозволить заощадити до 30% газу. За чинними цінами за зиму на опаленні родина зможе зекономити близько 10 тисяч гривень.